Фонд соціального страхування України призначив довічні щомісячні виплати 6 медикам, які перехворіли COVID-19. Про це повідомляє прес-служба уряду. Так, 4 медпрацівникам, які отримали 2 та 3 групу інвалідності унаслідок роботи із хворими на коронавірус, щомісяця буде виплачувати 46 245 гривень. А ще 2 медикам, у яких встановлена втрата працездатності, призначили щомісячні соцвиплати у розмірі 2 323 гривні. Як зазначається, розмір щомісячної виплати для кожного медика визначено індивідуально в залежності від ступеня непрацездатності та середнього доходу. Крім того, Фонд соціального страхування України призначив для них одноразові страхові виплати за кошти фонду відповідно до загальнообов'язкового державного соціального страхування на загальну суму 12 605 гривень. Розмір зазначеної одноразової допомоги для кожного медика визначено індивідуально залежно від ступеня непрацездатності, виходячи з 17 розмірів прожиткового мінімуму. У той же час більшість сімей медиків, які загинули від коронавірусу, не отримали належних компенсацій. В уряді пояснюють, така ситуація через проведення розслідування кожного окремого випадку. Про це повідомила міністр соціальної політики Марина Лазебна. Завершено розслідування 114 випадків. Розслідування проводиться Державною службою з питань праці. З них 35 були визнані як пов'язані з виробництвом, а 79 – не пов'язані. За словами міністра соцполітики, щодо 35 випадків по загиблим медикам, їх родинам відповідні кошти вже виплачено, а розслідування по іншим випадкам продовжується. Щодо 136 випадків проводиться надалі розслідування. Воно тривале, мене не задовольняє, що воно проводиться 2-3 місяці, але ми знаємо проблему. В комісію повинен входити такий професіонал, як профпатолог, але їх на сьогодні в Україні одиниці, і це все стримує швидке розслідування. Наразі кошти у фонді соціального страхування є, і уряд готовий виплачувати їх сім'ям. Так, з початку пандемії коронавірусу в Україні захворіло 26 422 медпрацівників, 258 з них померли. Згідно постанови уряду, усі члени сім'ї медпрацівника у разі його смерті від захворювання при виконанні професійних обов'язків повинні отримувати майже 1 мільйон 600 тисяч гривень. Марія Соловйова, Євген Клочко, Харківські звістя.